Терміново пересадити печінку потрібно трирічній Ангелінці. На операцію необхідно зібрати 135 тисяч євро. Для батьків ця сума непідйомна, тож просять про допомогу всіх небайдужих. За життя маленької Ангеліни медики борються майже 3 роки. Відразу після народження дівчинка перенесла непросту операцію. Жучеві удалили, і щоб дитинка могла прожити до цього часу, бо білу рубіну зашкалювали, дуже була жовта, там руйнувалося все, вже всі органи. І, слава Богу, трішки нам операція допомогла. Після року лікування медики встановили дівчинці нищівний діагноз – це роз печінки. Щоб зберегти життя, потрібне пересадження. Дитина поступила до нас в дуже крайньо важкому стані, з проявами печінкової недостатності, з аститом, з анемією, з першими проявами поліорганної недостатності. Через великий животик дівчинці важко дихати, каже її мама, особливо коли та спить. Хвороба Ангеліни уповільнює її розвиток. Ліки день на хвилини, кажуть медики. Сьогоднішній день нам вдалося її стабілізувати і привести, дати можливість більш-менш стабільного життя на якийсь період, хоча прогнозувати, скільки часу вона буде в компенсованому стані, ну, дуже важко, тому що і якомога швидше потрібно робити трансплантацію, щоб залишити їй шанс на життя. Терміново провести операцію погодилися в одній із клінік Бельгії. Щоб врятувати доньку до 5 березня, сім'ї дідушка потрібно зібрати 135 тисяч євро. Я вас дуже, люди, всі прошу, адже без вас нам тепер не обійтися. На жаль, сума дуже велика. Ми не зможемо самі зібрати такі гроші. Дитинка дуже хоче жити, вона все вже розуміє. Коли дітки, хворі дітки, то іншого болю в житті, я так думаю, що немає. На Ангелінку вдома чекає батько та 2 старші сестрички. Вони, як ніхто, вірять у диво та сподіваються на людську небайдужість. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Допомогти Ангелінці можете й ви. Реквізити банківської картки зараз на ваших екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».